На вході до колишнього кінотеатру «Супутник», де відкрився «Матус-фест», великими літерами слова «маска». Це не про відомий фільм, а про карантинні заходи. Фестиваль стартував з 4 днів, це перший, хоч і другий для Дніпра в помаранчевій зоні. Ідею фестивалю його творці виношували давно. Таким чином прагнули увічнити пам'ять культової фігури Марлена Матуса. Саме він майже півстоліття тому створив дитячий кіноцентр «Віснянка», аналогів якому й досі немає в Україні. Сьогодні ми віддаємо, в общем, дань почесті цьому великому человеку, который верил в детей, верил в творчество. Он всегда был за детей. Он считал, что ребенок не может врать, он будет заниматься только тем, что ему нравится. Вихованці Марлена Матуса стали відомими мультиплікаторами, фотохудожниками, кінооператорами та режисерами. Заснована ним «Веснянка» – переможець фестивалів по всьому світу. Наприкінці 70-х, наприклад, мультфільм «Трубач», створений колективом мультстудії, отримав гран-при на фесті у Парижі. Ну, були у нас люди, які приходили на «Веснянку», знаєте, комсомол їх устраивал. Там... Очень многие вот после 90-х начали устраивать. Люди, которые вообще детей не видели. Ну, были у нас такие, у нас там была одна такая дама, она всю жизнь методистом работала, кем-то непонятным. А то, чтобы зарплату получить, ну, хорошая женщина. Она говорит, мне тоже дайте детей, там, какую-то группу. Блин, говорит, так, Лиля, он открыто говорит, через мой труп. Я тебя к детям не подпущу. Відкрив перший день «Матус-фесту» документальний фільм режисера Галини Солдатенко «Вспишки пам'яті». Його вона встигла зняти незадовго до смерті Марлена Матуса. Це фільм-інтерв'ю, фільм, можливо, сповідь. Все побудовано на його розповіді. І, ну, і так воно вибудовано. Всі вважають, що я режисер, а насправді так вийшло, що він сам зрежисував все так, як треба. Взяти участь у першому фесті вирішили 12 команд. Навіть із Грузії, Вірменії та Естонії. За 4 дні вони представлять 50 робіт, авторами яких є діти. Це мультфільми, ігрове та документальне кіно, соціальні ролики, музикальні кліпи. На цьому фестивалі наша студія представляє 4 проекти. Це документальний фільм «Крилатым грунту не треба» и 3 мультфильма, которые сделали наши студийцы. Над каждым проектом работало как минимум 2 человека, и делались они на протяжении года. Творці фестивалю сподіваються, що «Матус-фест» стане традиційним та збере учасників і у наступному році. Наразі його двері відкриті до 9 жовтня. Анна Вірнігорова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.